Добрий вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість студії, начальник управління превентивної діяльності Головного управління національної поліції в Миколаївській області, майор поліції Олег Шимко. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Олег, ну, власне, спочатку, мабуть, поговоримо про ваше управління. Які основні напрямки діяльності дільничних офіцерів поліції та яким чином здійснюється профілактична робота з особами, які найбільше схильні до здійснення правопорушень? Значить, ну, коротко, що таке управління превентивної діяльності, перед тим, як розпочати за дільничних розповідати? Слово «prevention» – це англійське слово, воно в переводі означає «профілактика, попередження». Виходячи з цих слів, тобто вони визначають основні напрямки діяльності нашого управління. Тобто ми працюємо на попередження злочинів та правопорушень серед суб'єктів правовідносин. Яким чином? Через широку роботу у засобах масової інформації, доводячи випадки порушень громадянами законодавства та які це має наслідки для громадян, для того, щоб в подальшому цього не допустити. Що касається служби дільничних офіцерів поліції, це один з ключових підрозділів нашого управління. Якщо перераховувати всі обов'язки, які виконує дільничний офіцер поліції, то на це дуже багато часу потрібно. Це і розгляд звернень громадян, це і індивідуальна профілактична робота з підобліковими особами, це здійснення прийому громадян дільничними, це доставка до інших органів правоохоронної системи громадян, до прокуратури, до судів. Це профілактика відносно осіб, які вчиняють насильство в сім'ї. Це контроль за особами, які мають право на зберігання зброї, здійснення контролю за обігом зброї та перевірка їх за місцем мешкання. Також здійснення адміністративно-правозастосувальної діяльності і так далі. Це я перерахував тільки основні функції. Тобто таке широке поле для діяльності. Так, це широке поле для діяльності. Особливо люди знають в сільській місцевості дільничного, мабуть, найкраще, ніж будь-яку іншу особу з органів влади. Ну, якщо ми говоримо про превентивну діяльність, наскільки ефективна така робота? Ну, для цього достатньо тільки подивитись статистичні дані. Дільничними офіцерами поліції розкривається третина усіх злочинів, які скоюються. Також громадяни на дільниці, вони перш за все за будь-якою правовою допомогою та навіть порадою звертаються до дільничного офіцера поліції. Навіть якщо це вирішення питання не відноситься до його обов'язків, він завжди порадить, куди йому потрібно звернутися. Ну, як правило, дільничний офіцер, ну, так, добре знайомий з тими людьми, які живуть на території, де він працює. Але останнім часом, чи не побільшало роботи у дільничних офіцерів, враховуючи, ну, всі ці пертурбації, реформи в вашій галузі? І наскільки ефективна така робота, враховуючи збільшення обсягів? На даний час, дійсно, майже втричі навантаження на одного працівника дільничного збільшилось у зв'язку з тим, що йде реформа поліції, штат дільничних офіцерів скоротився втричі. Тобто на допомогу дільничним створена і на даний час будується служба реагування патрульної поліції, але в нашій області вона має значний некомплект до 50%. Ця служба буде покликана на обслуговування викликів громадян за телефонною лінією 102. На даний час у зв'язку з некомплектом цієї служби додатково йде навантаження на дільничних по обслуговуванню викликів громадян. Тобто, яка мета реформи нашої служби
Значить, не громадянин повинен шукати поліцейського, а поліцейський за викликом 102 повинен виїжджати. Вчасно реагувати. Так. А скажіть, будь ласка, яким чином ви виявляєте осіб, які схильні до правопорушення? Ну, наче людина живе, нічого ще не зробила. Ну, наприклад, так? Але ви знаєте, що вона може схильна до правопорушення? Які у вас методи свої? Це, тобто, виявлення правопорушників відбувається під час повсякденної роботи поліцейських. Вони працюють на дільницях, виявляють правопорушення. Також ми чекаємо своєчасно і звертаємось до громадян для того, щоб своєчасно нас інформували про всі правопорушення. Тобто зверталися на телефонну лінію 102 або писали заяви про вчинення правопорушень. Як відносно себе, так і відносно інших громадян. Ну, на початку нашої бесіди було озвучено питання щодо правопорушень, профілактики правопорушень дільничними офіцерами, пов'язаних з насиллям в родинах. Останнім часом ця тема достатньо часто з'являється і в засобах масової інформації, на телебаченні. А які ще категорії осіб підлягають профілактиці? Значить, згідно чинного законодавства, дільничними офіцерами поліції профілактуються особи, звільнені з місць позбавлення волі, особи, засуджені за покарання, виконання вироку яких не пов'язано з позбавленням волі, тобто умовно засуджені. Як вже було сказано, особи, які вчиняють насильство в сім'ї, а також психічно хворі, які представляють собою небезпеку для суспільства. Це основні види підоблікових осіб. Ну, зовсім не обов'язково бути звільненим з місць позбавлення волі, аби спричиняти насилля в сім'ї. Часто буває так, що людину, ну так, дивишся на неї взагалі, не скажеш, що вона спроможна. Яка відповідальність за насилля сьогодні? І як часто звертаються до вас? На сьогоднішній день, відповідальність за правопорушення, пов'язані з насильством сім'ї, з 2015 року посилені. Тобто зараз немає такого виду відповідальності, як штраф або виправні роботи. Зараз за першою частиною, якщо особа вперше вчинила, передбачено громадські роботи та адміністративний арешт до 7 діб. Якщо протягом року особа повторно вчинила насильство в сім'ї, також передбачаються громадські роботи на більш тривалий термін та адміністративний арешт до 15 діб. А наскільки часто діти стають жертвами насильства в сім'ї, в родині? Процент невеликий, але такі випадки є. І які заходи вживаються щодо недопущення вчинення громадянами насильства в сім'ї? Чинним законодавством передбачені такі заходи. Поставлення особи на профілактичний облік, винесення їй попередження про неприпустимість подальшому вчинення насильства в сім'ї. За повторне вчинення насильства в сім'ї передбачено винесення захисного припису, який погоджується з прокурором району, а також направлення особи для проходження спеціальної корекційної програми у відповідних фахівців. Ну, напевне, я так розумію, часто буває так, що, ну, наприклад, жінка стає жертвою насильника в родині. І вона там 2-3-4 дні, і вона свою заяву забирає. Людина уникає відповідальності в такому разі? Якщо, чи зворотньої дії немає? Якщо людина написала заяву, виїхали працівники поліції, провели ту роботу, яка вимагає чинне законодавство, вже зворотної дії немає. Вона ставиться на облік і ведеться профілактична робота. Добре, давайте поговоримо про стихійну торгівлю. Таке теж для Миколаєва розповсюджене явище, і з ним боротьба триває, але поки що, ну, ми бачимо, стихійні ринки все одно існують, і люди там працюють. Які заходи вживаються щодо недопущення або взагалі припинення такої стихійної торгівлі? Значить, ми
Періодично спільно з управлінням екології, спільно з міською радою проводимо заходи. Останні такі масштабні заходи ми проводили перед новорічними святами. Ці заходи були досить ефективними. Ми вилучили близько тонни продукції у громадян. Всі громадяни, які займалися незаконною діяльністю, всі практично були піддані штрафу. Наскільки великий цей штраф? Штраф невеликий, до 100 гривень, але ми дивимося по ситуації. Якщо людина торгує продуктами харчування, на які взагалі немає жодних документів, ми дану продукцію вилучаємо з метою захисту населення від неякісної продукції. Неякісної продукції. Так. Ну, штраф до 100 гривень. Ну, людина сплатила штраф і повертається на своє місце. Так, ну, але інших у нас законних засобів немає припинити. Тобто людина платить штраф, їй суд за рішенням суду, виключно суд приймає рішення, чи повертати її товар, чи не повертати. Ми робимо свою справу. Вона виходить, знову торгує, ми знову приїдемо, складемо протокол, вилучимо товар. Якесь замкнуте коло. Ну, це таке риторичне питання. Так, риторичне, але ми робимо свою справу. Добре. У мене ще таке питання. Ну, якщо суд вирішує повернути товар, якщо вирішує не повертати, а що з цими продуктами далі відбувається? Вони знищуються? В залежності від рішення суду, як правило, там це прописується або знищити, або повернути власнику, або зараз ми опрацьовуємо питання, щоб вилучену продукцію, вона не просто пропадала, а, наприклад, віддавати в якісь заклади, де ці продукти будуть потрібні, або навіть в зоопарк місцевий тваринам. Ми пропрацьовуємо на даний час ці питання. Добре. Скажіть, будь ласка, ну, це, мабуть, теж ваша сфера діяльності, профілактична робота з тими, хто був раніше засуджений. І сьогодні теж гостро стоїть їх соціальна адаптація. Яким чином проводиться ця робота? Соціальна адаптація з боку органів внутрішніх справ заключається в тому, що людина перед тим, як звільнитись з місць позбавлення волі, органам внутрішніх справ приходить повідомлення про те, що закінчується термін її ув'язнення. Ми перевіряємо місце мешкання, де вона буде проживати, даємо відповідь в установу виконання покарань. По прибуттю особи ми їй надаємо допомогу у отриманні документів, тобто паспорту. Також роз'яснюємо їй, що необхідно звернутися до центру зайнятості для того, щоб мати можливість знайти роботу. Ставимо на облік, ведемо профілактичну роботу. Ну, і тим не менш, доволі часто ці люди повертаються до звичного для них способу життя, так? Який сьогодні процент тих, хто дослухається до ваших порад? Ну, таких громадян, якщо брати 100%, то відсотків 30 повертається до злочинної діяльності, тобто менша половина. Ну, тим не менш, відсоток суттєвий. Ну, це зумовлено, мабуть, економічною ситуацією в країні. Ми робимо все можливе, щоб людина стала на шлях виправлення і більше не поверталася в місця позбавлення волі, не скоювала правопорушення. А наскільки легко ці люди адаптуються у сучасному суспільстві? Наскільки я розумію, так, у місцях позбавлення волі, там є режим, їх готують, ну, є певні правила, є певний порядок. А тут як часто вони знаходять себе вже на волі? Залежить, це не до вас питання? Залежить від людини, від органів влади.
не тільки ми повинні допомагати даним громадянам, ми зі свого боку робимо те, що нам дозволяє законодавство, але також людина прийшла, їй потрібні документи, їй потрібна роботу. Потрібно тут разом з державними відповідними структурами цю роботу проводити в комплексі, для того, щоб повернути людину в суспільство здорову. Ну, наскільки я знаю, громадські організації також долучаються, допомагають вам в цьому питанні, так? Долучаються громадські організації. Добре. На сьогоднішній день особливо гостро стоїть питання контролю за обігом зброї. Ну, не секрет, так, що з зони проведення антитерористичної операції постійно вивозять зброю. І Миколаїв, мабуть, не виключення. Яким чином ви тут відпрацьовуєте ці питання? І знов таки профілактична робота, яким чином ведеться? Ну, по-перше, ми проводимо місячники добровільної здачі зброї. Протягом минулого року їх було троє. Вони покликані для того, щоб громадяни, у яких є незареєстрована зброя, добровільно здали її до органів внутрішніх справ. За це вони уникають і кримінальної, і адміністративної відповідальності. Можливо, деяких громадян якби хвилює питання, що при процесі передачі зброї до органів внутрішніх справ, значить, вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Багато громадян думають, що це порушується відносно них кримінальна справа і бояться це робити. Це не відповідає дійсності. Внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань – це сугубо кримінально-процесуальний захід, передбачений законодавством, для того, щоб зробити експертизу, ну, і інші моменти. Людина, яка добровільно здала зброю, уникає кримінальної і адміністративної, звільняється, вірніше, від кримінальної та адміністративної відповідальності. А також має за певних обставин, якщо не заперечує, якщо немає ніяких моментів, які не дозволяють цій людині оформити дозвіл на зброю, тобто вона навіть має право переоформити цю зброю на себе. Ну, тобто є можливість узаконити те, що так, вони зберігають. Якщо людина до кримінальної відповідальності не притягувалася, судимість немає незнятої судимості, якщо позитивна характеристика за місцем мешкання, якщо є умови для зберігання зброї, людина має право переоформити на себе цю зброю. А мають бути певні умови для зберігання, так? Звичайно, ці умови ми контролюємо, перевіряємо. І перед тим, як людина придбає зброю, має намір придбати, і вже у діючих власників зброї ми як мінімум щомісячно перевіряємо умови зберігання зброї, як вона поводить себе за місцем мешкання, вчиняє чи не вчиняє правопорушення. А от ви казали, ми протягом минулого року тричі проводили місячник, як це? Місячник добровільної здачі зброї. Наскільки охоче люди несуть до вас? Зізнаються в тому, що вони зберігають? Я можу вам навести цифри. Тобто, якщо їх порівнювати по Україні, то ну, досить так жваво громадяни відкликаються на ці заходи. Тобто протягом минулого року було здано 673 одиниці різноманітної зброї. Чого собі багато? 15 одиниць саморобної, 6,5 тисяч боєприпасів, 36 снарядів, 2 міни та 14 гранат. Це минулого року. А у порівняно з 15-м більше стали здавати? В 15-му році було менше здано зброї. В 16-му громадяни активніше йдуть на співпрацю з правоохоронними органами. І це не може не радувати. Добре. Щодо охорони публічного порядку, яким чином проводяться роботи щодо забезпечення громадської безпеки, ну, скажімо, під час проведення якихось масових заходів?
Громадяни всі за Конституцією мають право на проведення культурних, масових, спортивних, релігійних, будь-яких інших заходів, мітингів, демонстрацій. Ми силами наших підрозділів ми забезпечуємо громадський порядок. Передбачена і відповідальність за порушення цих заходів як кримінальним законодавством, так і адміністративним. А які повноваження у представників поліції? Я нещодавно спілкувалася з представником патрульної поліції. От він каже, що ми близько 2 годин ми оформлюємо протокол, а потім його ще можуть оскаржити у суді. То які повноваження, наскільки оперативно поліція може реагувати на якісь там правопорушення під час масових заходів? Розпочнемо з того, що заборонити масовий захід може тільки рішення суду. Під час масових заходів головне, щоб громадяни не порушували громадський порядок, не робили виклики проти державності, проти посадових осіб, ну і будь-яких негативних викликів, що можуть стосуватися порушення правопорядку і встановленого Конституцією державного ладу. Це основні критерії. Тобто висловлювати свою думку, будь ласка. Добре, не так багато часу у нас залишилось. Давайте поговоримо про дитячу злочинність. Наскільки вона розповсюджена сьогодні в Миколаєві та області? Протягом минулого року зафіксовано зниження підліткової злочинності на 35%. На початку цього року ця тенденція продовжується на зниження підліткової злочинності. Основним видом злочинів серед підлітків є крадіжки, грабежі та шахрайство. Нарідко трапляються випадки серед підлітків просто такого, як би висловитися, екстремізм. Тобто, наприклад, угон автомобіля для того, щоб показати, похизуватись перед своїми однолітками. Загалом маємо зниження підліткової злочинності. А як вдалося її знизити? З чим це пов'язане? Адже дітей і дорослі часто втягують в якісь там злочини. Так, ми проводимо, по-перше, роз'яснювальну роботу. Працівники, у нас служба ювенальна превенція, яка займається попередженням правопорушень у підлітковому середовищі. Значить, щомісячно, навіть щотижнево у школах ми проводимо заняття, де роз'яснюємо дітям про наслідки протиправної діяльності, проводимо правовиховну роботу. Також ми періодично відпрацьовуємо місця, найбільш уражені такими видами правопорушень. Тобто розважальні заклади. Це розважальні заклади, де неповнолітніх можуть втягувати у злочинну діяльність, втягувати у схиляти до розпиття спиртних напоїв, куріння тютюнових виробів і так далі. Ми це все періодично відпрацьовуємо і притягуємо осіб, які вчиняють правопорушення в даній сфері, до відповідальності. От скажіть, будь ласка, раніше, ще кілька років тому, на вулицях було багато дітей, які жебракували. Сьогодні, таких немає. А куди воно поділося? Взагалі таких дітей немає сьогодні? Настільки дійсно працює отак, така превентивна діяльність? Серйозна? Якщо дітей цих немає на вулиці, то, звичайно, ми працюємо і працюють органи державної влади. Це не може нарадувати, що люди не бачать людей, підлітків, які займаються жебрацтвом на вулицях. Скажіть, будь ласка, з якого віку дитина має вже відповідати за свої дії? З якого віку наступає відповідальність? Адміністративна відповідальність, згідно законодавства, розпочинається з 16 років. Кримінальна – з 14.
І ви все це розповідаєте дітям, щоб вони знали, яка відповідальність за свої вчинки. І про це розповідаємо, і про багато іншого, що може стосуватися якраз от їхнього періоду життя. Найбільш такі важливі і найбільш, ті от обставини, їхні друзі, коло знайомств, їхні, що вони роблять після школи, що може от їх особи, які можуть зціляти їх до вчинення протиправних дій. І також з родинами, мабуть, теж працюєте? І з родинами, звичайно, тому що є неблагополучні сім'ї. Вони в нас також обліковуються. Так, ми проводимо і серед даних сімей також профілактичну роботу. І направляємо відповідну інформацію до органів влади. Ну що ж, будемо на цьому ставити крапку. Наш час вже вичерпано. Я дякую за те, що ти вітала до студії. Дякую за компетентні відповіді. На все добре. Будь ласка. До побачення.